Усім вітання, це «Варто підсумки». В студії Андрій Юркевич та Олег Дьорка. Говоримо коротко про головні події тижня, що минають у візі журналістів «Варто Галицькі новини». Слуги вже на курорті, отож фракція «Слуги народу» чи не в повному складі, за винятком їхнього спікера і ще кількох вже не слуг, яких відлучили від, так би сказати, від організму слуг, прибули до Трускавця. Як тобі це все прибуття, чим супроводжується? Ми знаємо, що сьогодні зранку, коли прибув поїзд Київ-Трускавець, на платформах їх зустрічало дуже багато журналістів. Фактично всі всеукраїнські видання зранку пробудилися для того, щоб поставити слугам запитання. Насправді в потягу приїхало всього-навсього 50 слуг, решта слуг добираються своїм автотранспортом або іншими якимись можливими шляхами. Дуже, напевно, цікаво буде подивитися, які автомобілі все-таки будуть припарковані під Миротелем, чи під Ріксосом, чи під лісовою піснею. З тих 50 слуг народу, які прибули до Трускавця потягом, цікава інформація від УНІАН була про те, що деякі депутати купили собі місця на вже зайняті. Тобто вони прийшли, а там вже сиділи люди. Як ти думаєш, кого посунули? Мабуть, тих людей, які мали квитки швидше, ніж слуги. Звичайно, що так. Крім того, слуги народу живуть в трьох готелях. Це є Міротель, Ріксос і Лісова пісня. Сьогодні я, добираючись зранку на радіо, просто таки минув стільки екіпажів поліції, що мені здається, що всю поліцію Львівської області стягнули до Трускавця. Аж до того моменту, що я сьогодні їхав і було стільки поліції, що я випадково моргнув фарами екіпажу поліції. Ти моргаєш фарами, так? Так, коли моргаю. Отож, багато поліції, багато слуг, і вони будуть кілька днів у Трускавців навчатися чогось нового, щось пізнавати. Але цікаво, що... І має бути президент. Має бути президент. Разом з тим покликали голову СБУ Баканова. Крім того, очільників антикорупційних відомств теж викликали до Трускавця на ті роздавання якихось там Оскарів та інші навчання, які відбудуться от найближчими днями. Переполох в Трускавці, словом, просто величезний. Ще насправді для нашого курорту Трускавця це дуже добре, що слуги приїжджають, тому що це вже вдруге, і Трускавець вже стає не просто таким брендом, як найкращий бальнеологічний курорт України. Тепер це і потужний навчальний центр, правда? Хоч якась користь від слуг народу. Так, Трускавець сьогодні в ті дні буде точно на вустах всієї України. І нехай залишають гроші. Правильно. Слуги, трайтесь, не шкодуйте, ходіть по Трускавецьких закладах, купуйте собі якісь там гарні всякі штуки смачні, що вони там є, що поїсти, та щось може і куплять. Тим часом вже 12 тисяч людей на добу, саме стільки виявлених випадків зараження коронавірусною інфекцією. І Львівщина залишається серед лідерів, тому що сьогодні близько 800 людей, принаймні ту інформацію оприлюднив сайт Міністерства охорони здоров'я, в тих людей знайшли коронавірус. Я знаю, вам ця тема не подобається, друзі, але нам треба відробляти свої гроші, які нам платить Сорос. А що тільки Сорос? От ви знову прийшли грошики. Тому, друзі, хто ще не вакцинувався, вакцинуватися треба. Треба. До речі, у Мукачево зробили лотерею. Там міська рада, депутати виділили 1 200 000 гривень на призи вакцинованим людям. Достатньо зареєструватися на сайті, де вказати, що ти вакцинований. І можеш виграти автомобіль, до речі, Renault Duster. Або є там 15 електросамокатів, 15 телевізорів і ще щось там, 15, не пам'ятаю. Словом, скажімо, Мукачівській територіальній громаді, мабуть, профіцит бюджетний, що вони можуть собі дозволити. Навіть якщо в нас немає грошей на такі речі, можна, наприклад, до речі, підкидує ідею. А то тобі підкидує ідею, ти депутат, давай. Андрій, ми маленька фракція, на яку ніхто не зважає. Я даю ідеї нашим очільникам, свишнім керівникам потужним, які сидять в Дрогобицькій міській раді. Можна, наприклад, розіграти 8 соток садівництва десь в районі АТБ. До речі. Прикольно? Прикинь, між вакцинованими. Типу, ти вакцинувався, реєструєшся, і ти, можливо, отримаєш там, хай добре, 6 соток якогось садівництва десь біля якогось супермаркету, де ти зможеш задарма, потім збудувати задарма, де ти потім зможеш собі збудувати якийсь торговий центр або якийсь мафік поставити. Ото би, напевно, не було б відбою від людей, які хочуть вакцинуватися, правильно? До речі, так. І це безкоштовно. Ідея безкоштовна. Працюємо, друзі.
Українські Карпати потерпають від джиперів. Ось знову перевернувся автомобіль, люди постраждали. Ти як турист, Олеже, розкажи, що там взагалі діється. Андрію, ти знаєш, це велика проблема українських Карпат, особливо національних парків, заповідників. Оскільки там фактично зовсім не контролюється, хто ж там по них їздить. Наприклад, оця історія, яка трапилася, це гора Високий Верх, це Іславська громада, здається, село Волосянка. І там оці люди на тих уазіках москальських возять туристів. Значна частина тих водіїв традиційно є п'яна. І от, наприклад, цей водій, який перекинувся, він теж був під шафе. П'ятеро людей постраждали. Ми не знаємо, який стан з них здоров'я. Знаю, що там є важкі серйозні травми, тому що машина котилася. І це є велика проблема. І проблема не перша, яку зовсім не вирішує наша поліція, тому що вони б мали якимось чином реагувати. Наприклад, цього року ми ходили в похід на Мармаровський масив. Всі знають, дуже гарні гори на кордоні з Румунією, дуже красиво там. Але я був просто вражений від того, наскільки там роз'їжджені дороги, наскільки там не контролюється процес взагалі заїзду транспорту. Люди на величезних машинах, джипах, урали, газони, ну все, що хочеш, воно їде. І ти, наприклад, коли йдеш з рюкзаком, з трекінговими палками, ти ж йдеш в гори, правда? Таке враження, що ти йдеш просто десь по якійсь автомагістралі. Все, ну просто жах. Я тобі скажу, що це один з видів заробітку теж для тих місцевих людей. Вони запрошують туди за кордону гостей, тому що в нас можна все. Так. У нас на квадроциклах, на мотоциклах, на чому хочеш поти гори. Найбільше просто таке неподобство, коли от ці розваги називають змаганнями спортивними. І під виглядом змагань оця вся наволоч збирається в горах і просто руйнують екосистему, яка залишилася в цих нещасних Карпатах, і так полисівших, порядівших зі сміттям, і от ще тих не вистачало. Тому було би добре, якщо б з ними якось боролися. Тому що, по-перше, це територіальна громада тепер земля. Андрій, я думаю, що там все схвачено. Ті джипери платять гроші, там кому треба, не треба і так далі. Тобто там є ціла схема. Але, наприклад, люди, які поважають свою країну, поважають її природу, вони, наприклад, мають все-таки не користатися послугами отих людей на тих страшних уазах. Якщо хочете в гори, краще трошечки підтренуйтеся, візьміть собі рюкзак, гарно вийдіть на вершину. І ви отримаєте більше задоволення, ніж коли вас везе. Насправді аварійний транспорт, який ніхто не повірить, це більшість тих машин взагалі не перереєстровані. Що це за машини? Що там за водій? Чи ви впевнені в ньому, чи він вас завезе? Тому треба наводити з тим якийсь порядок. Мабуть, має не перша держава відреагувати. Якщо це заповідник, якщо це національний парк, тобто туди не можна заїжджати, хай лише спеціалізовані служби туди можуть заїжджати і так далі. І не перетворювати наші Карпати, наші справді гарні гори в якийсь такий величезний смітник. Отож, річниця провалля. 17-го року ще провалля, так? 30 вересня сталося. Андрій, я пам'ятаю цей унікальний стрім, який ти провадив, бо ти фактично з наших місцевих журналістів перший потрапив на цю місцину. То було, напевно, дуже цікаве враження. Я правда? Тоді прославився, тому що мій стрім був на всіх каналах. 1+1, ICTV, СТБ, Інтер. Всі взяли мій стрім з моїм голосом. І насправді я тоді не розумів масштабів тої штуки, тому що всі бігали, служби мене випадково туди пропустили. Я показував бейджик, що я журналіст, і вони якось, потім мене вже забрали, так? Тому що земля далі тріщала. І тоді це видавалося таким незрозумілим, чого там земля впала. Але коли я тепер дивлюся, це був 2017 рік, вже минуло 4 роки. Минулого року у березні, здається, так? Та, в 20-му році. У 20-му році ще один отвір в землі з'явився, назвімо його так. І ця екосистема біля цієї автодороги Дрогобич-Трускавець, вона змінюється, так? І куди воно далі заведе? До речі, Марко Варевода, я побачив у нього такий допис, де він показував, що все-таки там щось діється під землею, тому що як їдеш по автодорозі, то стовпи стоять не рівно. Ці електроопори. Похилились. Вони похилилися. Відповідно, щось там під землею робиться, раз вони похилилися, і це дуже небезпечно. Знаєш, Андрію, а я зафіксував ще одну річ вчора, наприклад, про річницю, скажімо так, річницю тих проваль, ніхто нічого не сказав. Наприклад, я моніторю сторінки всіх наших поважних людей, там, чиновників. Ну, РДА би могла щось там сказати, та, не знаю. Міські ради. Трускавець взагалі каже, що не біля Трускавця, то десь там геть далеко, то не біля нас і так далі, то десь там на Марсі твориться. Традиційно кажемо біля Стебника. Я пам'ятаю, тоді ще був конфлікт, як ми написали, що десь біля Трускавця. Але, чекайте, але якщо, коли ми говоримо про те, хто має про це писати, до чиєї ОТГ відноситься ця? Дрогобич. Це Дрогобицька ОТГ.
Тим не менше, маємо таку подію, маємо її відгомін. Її відгомін – це будівництво тепер нової дороги. До речі, проїхати важко, постійно зупинений рух на цій ділянці, де будують дорогу на цьому перехресті. І не пов'язую це з приїздом Зеленського, так? Але так виглядає, що... Знаєш, Андрію, я зараз відставлю мікрофон і хочу показати, у мене дуже гарна наліпка. Ти зараз щось поговориш, я зараз піду. Добре. Не пов'язую це з приїздом Зеленського, але так виглядає, що хочу надолужити, власне, побудову цієї дороги до приїзду президента, адже це в рамах великого будівництва. Ну і, звісно, люди традиційно думають, що це є за... Це наша з Андрієм очка і мікрофон. Даю тобі мікрофон назад, так. О, збудовано за... Панове, це наше послання всім урядовцям і чиновникам, які кажуть, що це вони зробили. Ні! Всі речі, які відбуваються в нашій країні, вони всі будуються і робляться за кошти платників податків. Це правда. Тут і так пише, збудовано за твої податки. Я думаю, що колись ви прокинетеся зранку, а на всіх отих жовтеньких табличках будуть розклеєні ті наліпки. І хто це зробив? Ні, бо насправді, коли пише там президент України в рамках великого будівництва, це не його заслуга. Тобто треба, ну, якби... Так, і навіть ті речі, які відбуваються в наших містах, це теж все робиться на ваші гроші. Так, є люди, які приймають рішення, це менеджери, які мають правильно тими коштами керувати, правильно писати проекти, використовувати їх правильно, так скажемо, не через свої фірмочки пропускати це все, так, щоб ринок працював. Ми тим людям дякуємо. Але все-таки ми дякуємо кому? Платникам податків. Тому першу що чергу, перше, там. Це ви зробили, друзі. 5 жовтня у Дрогобичі відбудеться відкриття меморіальної таблиці. Докладніше прошу розказати, Олеже. Андрію, таблиця буде встановлена при вході на кладовище, яке знаходиться на вулиці Грушевська. Ми всі знаємо, що це одне з найдавніших кладовищ нашого міста. Також там є спільна братська могила жертв НКВД. І дуже багато дрогобичан насправді не знають про те, що там поховані ці люди. Тому в ініціативної групи, яка цього року взялася до облаштування цього кладовища, його прибирання, ми знаємо, може, там відновлена була вхідна брава, помальований паркан і так далі. Ініціатива тепер зробила так, що є та таблиця. І зараз нам Михайло Леонович розкаже детальніше про цю таблицю в коментарі. Шановні дрогобичани, ініціативна група запрошує вас взяти активну участь. 5 жовтня о 18 годині буде відкрита меморіальна таблиця в пам'ять жертв, які загинули від рук НКВД в Дрогобичному Сестрийську. Ця таблиця буде відкрита на вулиці Грушевського, на цвинтарі, де є захоронено 74 жертви і блаженний, яких було знищено під час тоталітарного режиму комуністичної влади. Запрошуємо прийняти участь, помолитися, вшанувати наших дрогобичан, які віддали своє життя за незалежність України. Дякуємо усім, хто були з нами. Побачимося з вами наступного тижня. Не забувайте відвідувати наш сайт «Варто Галицькі новини» та підписатися на наші сторінки в соціальних мережах. До зустрічі!